єдине правильне рішення, щоб там не було ТРЦ, а був музей. Як і ми всі ваші виборці, просимо вас, як мера, підтримайте це, не діліть, не кажіть про компроміси, підтримайте кіян. Я слухаю вас, дуже дякую. Я дуже хочу, дуже дякую. Все те, що хочуть там не будувати музей, це брехня. Сьогодні, щоб багато не говорити, сьогодні перше питання стоїть питання поштова площа. Моя позиція завжди була, одинакова і без будь-яких змін. Там буде музей, це перше. Всередині ТРЦ, це ваша позиція. Це обман, пане Віталій, обман. Людина, ви кричите, чи перше, перебувайте, ви задали питання, я задаю вам відповідь, ви мене перебуваєте. Будь ласка, послухайте, не кричіть. Ще раз, це питання буде першим питанням сесії сьогоднішнього дня. Всі голови фракції погодились з цим питанням, що там буде музей. Крапка. І ТРЦ. Ви читали проєкт рішення? Вже не прийшов комісію, ви прийшли позавчора. Там буде ТРЦ, правильно? Це ваша позиція як мера. Це ганьба. Ганьба! Вже розумієте, 1030 років зняв рішення Росії. Це ганьба!